Доброго дня, друзі! Діточки весь час вигадують собі нові забави, тому і настрій в них завжди гарний. Є чому в них повчитися. Спробуємо! Здається, масаж ніг підвищує настрій, треба й собі спробувати. А зараз ви побачите, чим закінчилося миття долу в одній родині. Ладик, може вийдемо туди вже? Давай воду поміняємо. Давай, виходи. Виходи сам, виходи сам. Хлопчик вирішив і сам покопатись, щоб по чистому долу, чистими ногами тепер ходити. Наступний герой теж викатав щось цікаве та розповідає таткові. Чудовище, розкажи, як ти мені накосячив в обід. Накосячив. А що ти наділав? Ну, я накосячив. А як ти накосячив, що натворив? Ну, мамі натворив. Куда, що ми так і не дізналися, що він там такого цікавого придумав. Наостанок про невеличкий конфлікт ще в одній родині. Котик теж любить малювати, а йому олівця не дають, яка несправедливість. Ще про тваринок та їх проблеми дивіться у наступній рубриці «Чотири лапи». На все добре! Вітаю всіх! Так, у тварин проблем не менше, ніж у людей. Деяким, наприклад, навіть поїсти спокійно не дають. Цуценяткові, аби гратися, та він хоч їжу не відбирає. Наступному котику пощастило менше. Он який страшний звір його від власної мисочки відігнав. Все, залишився я без обіду. Піду та помру, нехай потім за мною плачуть. Ох, котик, ну і артист! А зараз нас урок сучасних танців. Переймайте досвід! Ото мавпочка запалює, ну і молодець! Далі про веселі заняття спортом. Зустрічайте рубрику «Фізкульт-привіт». Па-па! Всім привіт! На початку у мене кілька прикладів тренувань. Добре, коли батьки привчають своїх діточок до спорту. Коли вони виростуть, не будуть виглядати такими незграбними, як наш наступний герой. Добігався хлопчина. А якщо ви захотіли похвалитися перед друзями, вибирайте підходящі місця для цього. Краще б на батуті сальто відпрацьовували. Та і навіть і там не все гладенько виходить.
Посміялися трохи з ним дах. Бажаю всім задоволення від спорту та перемог. Фізкульт-папа! Доброго дня, шановні телеглядачі! Розваги люблять усі, але розважаються люди по-різному. Зараз я вам покажу одну забаву, яка з віку в вік повторюється і досі не набридла. Вам таке знайоме? Свідком були чи організатором такого розіграшу? Сподіваюся, що якщо сідали повсільця, синці недовго трималися. Ще один з популярних розіграшів вам на радість. Отак допомагай незнайомим людям на вулиці. Та все ж таки це весело. Деякі і самі полюбляють свій носик прикрасити таким чином. Чи вам не розвага? Всі задоволені. І діточки, і батьки. Буду ще показати маленькому років через 10. Наостанок запальні танці. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю всім гарного настрою та натхнення до розваг. До нових зустрічей! Thank you.